Це канал річки Боржава на межі двох районів – Іршавщини та Виноградівщини. Зараз тут вода маленька та спокійна. А от у грудні минулого та вже на початку лютого цього року вода досягла максимального рівня за всю історію і залила всю долину. А це майже 800 гектарів сільськогосподарських угідь, в основному теплиці. На щастя, будинки не підтопило. Сильно велика вода була, притікала десь 40 сантиметрів вище дамби. Ми як могли, з мішками вкладали. Але що, ми не змогли, то воду, то велика вода була, не могли її зупинити. Пішов перелив через дамбу і десь у половина 12-ї мені подзвонили, кажуть, все, обірвало дамбу. Ми прийшли, тут вже було 30 метрів обірваної дамби. Тут прорвало, ми тут висаджуємо розсаду. Де ми будемо садити розсаду, як поля нема, можна сказати. Тут чим перший дощ, все, поле затоплено, вода на полю, розсаду нема де садити. Маємо збитки, то що наше, ми з того живемо. Люди не дочекалися допомоги від районної та обласної влади. На зборах села вирішили взяти ситуацію у свої руки, зібрали кошти і почали своїми силами підсипати дамбу. Було складено дефектний акт, указана сума, було зроблено смета в установку робіт, але це все затягується, а нам через місяць треба вже приступати зараз до посадки овочів. І ми не можемо чекати. Прийшли ціле село здало кошти, дуже ми їм вдячні за все і допомогли нам. Зараз ми вже другий день стараємося відновити прорив. Дуже тяжко проходить відновлення за те, що йдуть опади, зараз зима і ґрунт дуже м'який. Машини не можуть ніяк довозити сюди. Кілометр 200 метрів. Таку ділянку дамби необхідно укріпити, аби уникнути паводків. А це великі кошти – приблизно 20-30 мільйонів гривень. Станом на тепер жодних рішень, жодних коштів по грудному паводку до району і, наскільки мені відомо, до області не поступало. Кабінет міністрів розглядає. Я домовлений з Геннадієм Москалем, що 22 лютого будуть на сесії виділяти близько 100-130 тисяч гривень на укріплення лівосторонньої дамби річка Боржава. І місцеві жителі, і чиновники сподіваються, що кошти надійдуть найближчим часом і дамбу вдасться відновити та укріпити до наступної повені.